Понад 2 сотні успішних операцій за 5 місяців. Попри війну, в Україні продовжує розвиватися трансплантологія. Скільки людей очікує пересадку органів? Хто може бути донором? Про це поговоримо і з нашим наступним гостем Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновації Міністерства охорони здоров'я України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Пане Василю, розкажіть нам, будь ласка, власне, які фактори призвели до збільшення кількості трансплантацій в Україні з початку 2023 року порівняно з попередніми роками? Збільшення кількості трансплантацій для нас – це є прогнозований процес, тому що ще в грудні 2019 року ми почали активно в Україні розвивати трансплантацію. Був змінений закон і закладені основи для постійного збільшення кількості трансплантацій і розвитку системи трансплантації. І якщо ми планували, наприклад, у 2022 році, що кількість трансплантацій збільшиться втричі порівняно з 2021 роком, але через повномасштабне вторгнення такої тенденції, такого кількості збільшення не відбулось. Але завдяки тому, що політика сформована правильно і збільшується кількість лікарень і лікарів команд, які займаються трансплантацією, які активно включаються в процес, це і еволюційний процес і призводить до того, що з кожним місяцем і з кожним роком у нас збільшується в країні кількість трансплантацій. Тому ключове – це те, що більша кількість лікарень і команд активно працює над розвитком трансплантації. Ви зараз зазначили, що додаються і нові команди, які можуть працювати в цьому напрямку, і нові медичні заклади. А які, власне, от медичні заклади додалися вже до існуючого списку? Ну, наприклад, у 2022 році держава гарантувала оплату послуг операцій з трансплантації у 42 закладах. У цьому році до цієї кількості додалося ще 2 заклади. Це Сумська міська клінічна лікарня і лікарня імені Святого Мартина на Закарпатті. Тобто ці 2 заклади відповідали критеріям долучення до пілотного проєкту із трансплантації і були додані до цього списку. І якщо ми кажемо про збільшення кількості команд, то показовим є, наприклад, на щодо трансплантації печінки. У 2019 році ми мали всього лише 1 команду, яка виконувала повноцінну трансплантацію печінки. На сьогоднішній день у нас 5 таких команд. І це дає нам можливість збільшувати кількість операцій і збільшувати кількість закладів, які виконують таку складну операцію, як трансплантація печінки. Тому що це одна із найскладніших операцій трансплантації. А які ми взагалі можемо зробити от з цього висновки? Завдяки чому це вдається? В першу чергу це те, що займатися трансплантацією можуть ті заклади, які мають ліцензію на трансплантацію. Тобто для того, щоб розпочати, не потрібно якихось додаткових переліків, якихось додаткових дозволів, достатньо відповідати критеріям ліцензування і мати необхідних спеціалістів. З іншого боку, це те, що держава оплачує за кожну трансплантацію органів, яка виконується на території України. Тобто громадянину України для того, щоб отримати трансплантацію, наприклад, серця, не потрібно продавати хату і не потрібно шукати, ходити з протягнутою рукою, збираючи кошти на трансплантацію. Тому що держава оплачує лікарні, яка виконує трансплантацію серця, 2 мільйони гривень за кожну виконану цим центром операцію. Наприклад, щодо трансплантації нирки, держава оплачує за кожну трансплантацію нирки 800 тисяч гривень. Трансплантація печінки – це майже 1,5 мільйона гривень. Ми розуміємо, що якщо просто це непідйомні суми для громадянина України, для того, хто потребує трансплантації. Якщо б не було такої оплати і держава все не покривала, то майже ніхто не міг би собі дозволити і отримати трансплантацію органів. І завдяки фінансовим стимулам, завдяки тому, що держава навіть під час війни не припинила фінансування програми трансплантації, вона і продовжує розвиватися. От ви зараз дуже правильно зазначили, що от ці суми для трансплантації, для людей, які рятують своє життя, вони непідйомні для більшості людей. А чи є от в планах розширення цієї от програми для медичних закладів? Ну, на сьогоднішній день 44 заклади – це навіть забагато, якщо ми дивимося на територію України. Ми плануємо, що послуга буде концентруватися і будуть виділитися лідери, які будуть найбільш активно працювати. Тому що для нас важливо, щоб
центри трансплантації, які виконують трансплантації, щоб вони їх робили достатньо велику кількість в рік, щоб пацієнти, щоб була безпека пацієнтів, щоб була гарантія, що лікарі, які виконують цю операцію, мають великий досвід. Тому щодо розширення центрів, ми не будемо вживати якихось додаткових заходів, але бажаючи, ті, хто відповідатиме критеріям, зможуть доєднуватись. З другого боку, для нас ключовим є те, щоб програма трансплантації не припиняла не припинялось фінансування програми з трансплантації і не зменшувалася сума компенсації, сума оплати для центру трансплантації по тарифу. Якщо і це гарантує нам, що буде подальший постійний розвиток і збільшення кількості операцій. Тому що якщо ми кажемо на сьогоднішній день, в нас всього-навсього два донори, майже два донори на мільйон населення по смерті. Якщо ми дивимося на розвинені країни, такі як, наприклад, Сполучені Штати, Іспанія, то це 30-35 донорів на мільйон населення посмертних. І ми розуміємо, що в нас є ще величезний потреба у інтенсифікації, у збільшенні кількості операцій, щоб врятувати більшу кількість людей. Хоча якщо ми порівняємо з тим, що було 4 роки назад, що в нас взагалі не відбувалися посмертні трансплантації практично на території України, крім поодиноких операцій в Запорізькій області, то ми маємо динаміку, але розвиток, ніша розвитку для системи трансплантації ще величезна, і нам треба в рази ще збільшувати. Пане Василю, а взагалі, от, чи були проведено аналіз причин зростання кількості трансплантацій у 2002 році, в 2001 році? 2021-2022. Так. Так, це ж ключове, це те, що вхід відкритий в систему для лікарень, які хочуть займатися трансплантацією, можливість і у виграші, і в системі трансплантації, які центри трансплантації, які активніше працюють. Тобто система нами сформована Міністерством охорони здоров'я і завдяки законодавчим змінам Верховної Ради сформована так, що хто більше працює, той і має кращі результати. Тобто у нас немає якоїсь монополії. Всі в рівних умовах, всі в рівних правилах, і центри конкурують за пацієнта, за краще те, щоб надати кращу послугу для пацієнта, і це призводить до того, що власне збільшується як кількість, так і якість трансплантації на території України. Це основні причини, і це те, що зберігається фінансування. Не можу вас не спитати, як взагалі змінився список очікування на отримання органу? На сьогоднішній день у нас списку очікувань на всі органи, це більше ніж 2100 осіб, і цей список постійно збільшується. І потреба зараз більша, ніж кількість трансплантацій, які виконуються на території України. Тому ми і кажемо, що нам необхідно в рази збільшити цю кількість. І хоча з другого боку ми бачимо, що, наприклад, якщо вже в суперкритичному стані пацієнт знаходиться, наприклад, очікуючи трансплантацію печінки, то у нього є всі шанси встигнути дочекатися цієї печінки протягом тижня, двох-трьох, і це дає можливість врятувати життя йому. І ми вже маємо такі випадки, коли, наприклад, хлопчик був, який потребував суперкритичної трансплантації печінки, протягом 2 тижнів кожен донор, який з'являвся на території України, в першу чергу співставлялися органи з цим хлопчиком, і протягом 2 тижнів була знайдена печінка і підійшла йому, він був трансплантований. А щодо самих донорів, чи є взагалі обмеження щодо віку та, наприклад, от стану здоров'я людей, які хочуть віддати свої органи? І як взагалі ці от обмеження визначаються? У нас в Україні діє презумпція незгоди. Тобто для того ж, донором є померла особа, в якої діагностована смерть мозку, тобто зібрався консиліум лікарів і підтвердив, що мозок точно мертвий. А в той час серце в померлому тілі продовжує битись. І якщо ця людина при житті дала згоду на посмертне донорство, то вона може бути донором, або цю згоду запитують у її рідних, і вони теж можуть дати згоду на донорство. Наприклад, я особисто дав згоду на посмертне донорство при житті. Тобто я написав заяву, що у випадку моєї смерті, якщо буде в мене діагностована смерть мозку, то я хочу, щоб всі мої органи були використані для трансплантації, для порятунку життя когось, кого вони можуть врятувати. І для того, щоб написати згоду на донорство, не потрібно ніяких
обстежень. Ну, наприклад, я не перевірявся, не можу сказати, що я там абсолютно здоровий. Просто написав згоду, що я хочу бути донором у випадку смерті. Але і обмежень для того, щоб написати згоду, жодних немає. Тому що коли вже в результаті чи інсульту, чи нещасного випадку людина знаходиться, померла особа в реанімації, і настала смерть мозку, тоді вже додатково обстежуються органи, чи вони придатні до трансплантації. І якщо на сьогоднішній день у нас відносне протипоказом для вилучення органів є вік 70 років, тому що для того необхідно додаткові згоди від реципієнтів для того, щоб трансплантувати органи від донора після 70 років, то, наприклад, ми маємо випадки, коли в 76-річних донорів отримали для трансплантації печінку і все було добре. І теж ми маємо розуміти, якщо реципієнт, той, хто потребує трансплантації, він знаходиться в суперкритичному стані, може бути стан такий, що в нього прогнозований період тривалість життя декілька тижнів, в таких випадках вибирати не приходиться і необхідно йому рятувати життя, і навіть від старшого віку донорів серце ще може тривало багато років битися вже у тілі реципієнта. Дякую вам дуже, пане Василю, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України.